Августин Волошин відтепер і на стіні новобудови на вулиці Капушанській в Ужгороді. Ще один мурал прикрасив обласний центр Закарпаття. Ужгородцям та гостям міста до душі така ідея стінописів зі змістом. Дуже класно. Дуже гарно. Це наша історія, це історія Закарпаття, тому воно має бути. Гарно. Я сама з Львівщини, та, ну, там більше Остутина Волошина, як не знаю, знаю більше Закарпаття. Цікаво. Дуже непогано, як на мене, і такі мурали, навпаки, мають більше показуватись людям, щоб вони знали свою історію, історію рідного, і, відповідно, це формує якусь суспільну думку. Виявляється, мурал з зображенням президента Карпатської України до його 150-річчя подарували прикарпатці. Про це поінформував головний архітектор Ужгорода. Адже 2024 рік оголошено в Україні роком Августина Волошина. Ініціатива була від самого забудовника, це франківський дім. В них була стіна, на якій можна було розмістити мурал. Вони звернулися до нас щодо погодження встановлення муралу згідно положення і розпочали свою роботу. Це необхідно робити, і міська рада підтримала їхнє таке бачення щодо розміщення муралу на їхньому будинку. Ми рахуємо, що доцільно зробити такі речі. По-перше, це є національно правильно, бо треба своїх героїв якось відмічати. Ми маємо, щоб наші діти не забували, хто є хто. І питання в тому, що даний мурал дійсно є патріотичний і він доцільно розміщений там на даній стіні. Автор муралу – художник з Івано-Франківська Олесь Базюк, а перенесли зображення на стіну художниці-сестри Ольга і Леся Мельничук на замовлення компанії-забудовника. Так Ужгород підтримує свою славу міста муралів.